обережно п'яний водій маршрутки за кермом. На вулиці Стрийський шофер автобуса номер 116 під час їзди створював аварійні ситуації на дорозі. В одній з таких ситуацій водій фури змушений був виїхати на зустрічну смугу. Водій фури заблокував водія маршрутки та викликав патрульну поліцію. У салоні автобуса, що курсує за маршрутом АЕС-5 Львів, пустометі пасажирів не було. Натомість у Карманича у крові був алкоголь. Драгер показав майже 2,5 проміле, що у 12 разів перевищує норму. На чоловіка склали протокол за нетверезу їзду. Зауважу, це уже вдруге цього року патрульні оформлюють протокол за нетверезе кермування на водія маршрутки. До слова, автобус горе-водія забрав представник підприємства-перевізника.